Препарат, який на протязі багатьох років успішно захищає виноград та яблуню від основних грибкових хвороб – фунгіцид Comulus від німецького виробника BASF. Фунгіцид розроблений на основі сірки, яка окрім фунгіцидних властивостей також проявляє акарицидну дію, стримуючи масове поширення кліщів на культурах. Препаратна форма має вигляд водорозчинних гранул. Оригінальне пакування представлене у мішку ємністю 20 кг та 15 кг. Сучасна формуляція фунгіциду дозволяє йому швидко розчинятися у воді без піноутворення, причому сірка оптимально розділяється по робочому розчину. Препарат проявляє швидку та інтенсивну дію за температури повітря не нижче плюс 18 та не вище плюс 30 градусів за Цельсієм. Comulus DF на винограді від Oidiuma може бути використовуваним до цвітіння, у фазі початок цвітіння, змикання ягід у гроні, а також в період дозрівання. А щоб запобігти появі Oidiuma на винограді, доцільно використовуйте Comulus до початку цвітіння. У виноградниках з торічним запасом інфекції перше оприскування необхідно провести вже з фази трьох листків, а там, де хвороба в попередньому році не прогресувала, не пізніше фази утворення шостого листка. Використовується на винограді у нормі від 4 до 6 кг на гектар, а на яблуні від борошністої роси у нормі 6 кг на гектар. Comulus добре працює у баковій суміші з більшістю фунгіцидів. Якщо ви хочете приготувати бакову суміш, перший у воді розводиться Comulus, а потім додаються наступні препарати. Норма використання робочого розчину – від 500 до 1000 літрів на гектар. Купуйте якісний фунгіцид Comulus DF на сайті iMarketAgro по ціні виробника. Швидка відправка по всій Україні.